підвал приватизований підприємцями, не нашими підприємцями, не знаю, якими принципами, в 2009 році. Як голова. Перший поверх. Приватизований в 2013 році іншою юридичною особою. Йде мова про другий поверх і мансарду, ми ж розуміємо, правда? Тобто це не йде мова про цілий будинок, це перше. Друге. Але ті інформації, які були поширені в засобах інформації, потребують коментування, бо вони є недостовірними і в нашу сторону. Не питалися. Звіця, в мене одне тільки запитання. Я не хочу одне запитання. Ви є депутат. Так? Я директор видавництва. Ні, почекайте. Про які зараз йде мова. Так, ви директор видавництва і ви є депутат. Чи не вбачаєте ви конфлікт інтересів як депутат, так, і директор даного видавництва? Тому що я, наприклад, вбачаю конфлікт інтересів. Ви лобіюєте собі дане приміщення. Я зрозумів питання ваше. На сесії міської ради буде засідано мною спеціально. Якщо би хтось це був би інший, даруйте, я закінчу. На сесії міської ради мною буде засідана заява про конфлікт інтересів щодо даного питання. І я не буду голосувати. Це передбачено законом. Так, а у вас за свободу є фракція ці? Я перепрошую мене. Я перепрошую. І ви входите в ту фракцію? Я хочу ще раз говорити. Я не буду голосувати. Це питання, це перше. Друге. Видавництво «Місто НВ» засноване 20 років тому. 20 років тому не було франківської свободи. 20 років тому не було франківської вони приймають депутати міської ради. 20 років тому, як і тепер, це питання місто НВ як суб'єкта господарювання, яке 20 років веде мене в цю діяльність. От для чого зараз плутати політику, депутацію, міську ради? Ви ж політик. Даруйте. Ви ж політик. Даруйте. І ви мали би перед тим, як цю процедуру виконати правильно, тому що, наскільки я знаю. Я хочу перейти до процедури. Колеги, дивіться, акція відбувається, йдемо, будь ласка, зараз до нас, щоб ви побачили приміщення і щоб ми поговорили про процедуру і про законність. Тому що, чесно, я дотепер не розумію суті претензій. Тому що ми, як видавництво, були значно раніше, ніж всі ці політичні процеси. Станом на сьогодні, я вважаю, що інформація медіа виправдана. Позиція нашої сторони не подана, що мені прикро. Тому що я вважаю, що це як мінімум несправедливо. Тому я запрошую вас до нас. Можна тут прокоментувати на місці? Чому нам ходити туди? Незаконно, чому перекручено інформацію? Я спеціально підготував зараз документи, які підтверджують законність і абсолютно мотивованість. Винесіть ці документи, я покажу приміщення. Для чого нам йти? Ми прийшли ж не до приміщення, ми прийшли провести акцію. Для того, щоб суспільство, якщо ви відкриті, принесіть ці документи сюди. Будуть люди йти. Звісно. Хтось захоче побачити. Дивіться, ми відкриті.